історією. Образ Іверської Божої Матері потрапив до Киржевецького монастиря в Дерожнянському районі в 1892 році. Відтоді аж до драматичних 20-х років минулого століття і перебував тут. Аж поки прибічники комуністичних ідей не взялися виконувати вказівку московських верхів – зрівняти церкви з землею, що в Кожерцях і зробили. Старовинні храми, а їх тут було кілька, зруйнували вщент. Тут було три престола, був Різдва Богородиці, храм, який знаходився з правої сторони від нас, там було два престола, був центральний престол, був Різдва Богородиці, і менший був престол, вже менший приділ був алтаря, це був Петра Павла. Ну і те, що ми бачимо, храм, вже після цього, як при совєтській владі розрушений був, це був теплий храм Ніколая Святителя. А от ікону забрав собі як бонус за бездоганно виконану роботу швець. Не як святий образ, а як підставку для швейної машини, чим і слугувала святиня православ'я майже дотепер. Однак, мабуть, за свій вчинок чоботар позбувся руки. Його нащадки, щоправда, на заклик священика повернути ікону відгукнулися. Образ реставрували, і Іверська Богоматір, перед лицем якої шукали зцілення навіть діти останнього царя Російської імперії, знову творить дива. Однак свідчити на камеру ніхто зі зцілених не захотів. Кожен приходить до ченця в надії позбутися своїх вад, тривог та таємних страхів. Про те, що диво сталося, говорять намиста на образі. Їх чіпляють вдячні парафіяни. Бо, каже ігумен, дякувати є за що. Чудотворна ікона дивує навіть його. Це дійсно є саме настояще чудо, тому що ж людина рука не працювала, не робила. І людина прийшла до ікони, до ікони Божої Матері, і людина як приклалася до неї, отримала зцілення, то це вже є чудо. От дівчинка у нас була теж тут, не то з села, вони тяжку дуже душевну хворобу мали, таку, ну, погану тяжку хворобу, яка звернулися були того ж дня, коли ця хвороба людини сталася, тої дівчинки, то вона, Матір Божа, дівчинка вже пішла додому і вже була зцілена. Це дійсно були такі чудеса. Сам священик переконаний, і без його молитви образ здатний творити дива. Проте ніхто з парафіян після вичитки не повернувся додому без настанови ченця. Бо Слово Боже, каже настоятель, теж диво. І коли б усі християни водночас звернулися зі своїми молитвами про мир та злагоду, війна б припинилася. Більше про монастир, його настоятеля та чудотворний образ дивіться в програмі «Село і люди» в суботу та неділю. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Дражнянського району для інформаційного випуску.